До другого туру виборів президента України залишається 5 днів, тож правоохоронні органи вже перейшли на посилений режим несення служби. Та чи допоможе це уникнути порушень та фальсифікацій? Наша Мар'яна Черкасич шукала відповідь на це запитання. Не знаю, чи буде час поїхати. Я проживаю в цьому районі, а зареєстрована в інакшому. Я вже визнав, що все. Я думаю, так і буде. Тому що, якщо буде як-то по-другому, буде ще хуже. Мені як нікого вибирати. Ось так українці відгукуються про участь у другому турі виборів. Утім, експерти певні, явка буде точно нижчою, аніж 31 березня. Та попри це, лідерство і надалі приписують Зеленському. Я думаю, що якщо і буде розрив, то він буде невеликий, він буде десь, можливо, якщо він буде 10%, але ми ще очікуємо певних таких заяв, кроків від штабу кандидата Петра Порошенка, які йому підвищують рейтинг. Відповідно, зі штабу Володимира Зеленського важко щось прогнозувати, очікувати. Для них дуже вигідна тактика, коли вони нічого не роблять, в них і так високий рейтинг. Та попри те, що до виборів залишилось менше тижня, більшість дільниць до цього часу повноцінно не сформовані. Тож експерти кажуть, що, можливо, це своєрідна провокація зі сторони кандидатів. Це питання, чи навіть проблема, яку ви озвучили, вона останній тиждень дуже сильно хвилює усіх. Зокрема, тих політично свідомих громадян, які свідомо йдуть на дільницю, зробити свій громадянський обов'язок. Це дійсно технологічно один з варіантів, щоб зірвати виборчий процес. І часто густо закидують його тим, хто відчуває свою поразку. Тим часом усі підрозділи МВС України уже перейшли на посилений режим роботи. Провокації на самих дільницях у день голосування не виключають. У нас достатньо сил для того, щоб забезпечити громадський порядок в день голосування і до дня голосування. Ми не маємо на сьогодні підстав стверджувати про системну і велику підготовку до якихось провокацій, але ми готові до того, що можуть бути окремі прояви цих провокацій і незаконних дій. А ось експерти певні, що у день голосування буде все спокійно. А ось у разі невдоволення результатом голосування одного із кандидатів дії можуть бути різними. Мар'яна Черкасець, Микола Паламарчук, Владислава Панасенко. Новини «Правда тут».